жена паралізована ліва нога. Медицині вона віддала чверть століття, а тепер сама пацієнт. За два роки Валентина Ференчук лікувалася від раку у Хмельницькій обласній лікарні. Після 4 курсів хіміотерапії потрапила до реанімації у Дунаївцях, а згодом у жінки діагностували спондиліт – туберкульоз хребта. Я інвалід першої групи по лімфогранулематозу. І там написано, що за мною повинен бути постійний нагляд. Уже більше року, як пані Валентина з Дунаєвецького району перебуває у відділенні обласного протитуберкульозного диспансеру. Хвороба уразила і нижню кінцівку. Відтак жінка малорухома та залежна від персоналу та чоловіка. Досі Олександр Ференчук ночував у палаті. Утім, кілька днів тому подружній парі показали на двері. Мовляв, термін лікування скінчився. Коли Ференчуки відмовилися піти, персонал викликав поліцію. Приїхала поліція десь в 22:30. Тобто вже вночі вже хворі спали і зайшли до мене з цими претензіями. Коли я їм показав закон, де я маю право бути, згідно відповідної статті, вони прочитали, вибачились і сказали, що цей конфлікт буде вирішуватись після вихідних. Ліжко, на якому колись спав Олександр Ференчук, минулого тижня прибрали. Тепер чоловік спить на підлозі. Ба більше, це єдина палата, де нині перебувають двоє пацієнтів. Хоча у інших, навіть більших за розміром, лише по одному. За коментарями ми звертаємося до лікаря-ординатора та за відділенням. Медики переконують, протокол у таких випадках чітко визначений. Валентина Ференчук отримала все необхідне лікування та мала би покинути диспансер ще у листопаді. А чоловік пацієнтки, на думку медиків, постійно втручаються у внутрішній розпорядок закладу. Весь курс лікування складає 270 доз, і цей курс вона отримала. На то і є протоколи, є накази, яких треба дотримуватися. І це стосується абсолютно всіх пацієнтів. Її чоловік, чесно кажучи, він трошечки вмішується, м'яко кажучи, вмішується у внутрішній розпорядок. Що теж заставляє робити певні висновки в плані подальшого перебування. Ференчукам уже вручили виписку. Медики вважають, динаміка одужання у пацієнтки позитивна. Відтак, реабілітацію та амбулаторне лікування вона зможе отримати і у Дунаївцях. Утім, подружжя йти з диспансеру не збирається. Олександр налаштований звертатися до правоохоронців та чиновників. В такому стані перевозити на 80 кілометрів чи 100 кілометрів дружину, зруйнується позвоночник, смерть. А для них це не так страшно. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.